Ну, а сербский душ? Сербский душ клёвый, чё? Hey guys. Hi, morning. Morning. Hey, Dean. How did you sleep? It was not. Really nice. It was not good. It was super good. Yeah. Yes. Come on. Home. It's futak water. Well, they take it from Novi Sad. Okay. Добро утро. Yeah. Це сказано на пачці з маслом. Я підотрюю сербською мовою. Так. І воно дійсно дуже добре. Сьогодні ми поїдемо в Сараєво, і у мене є квест забрати там листа. А ти ще не сказав, де ми? Ми в місті Футок, що біля міста Новий Сад, в Сербії, на півночі Сербії, в провінції Воєводина. І сьогодні 1 серпня, ми з Толіком відкриваємо новий місяць цього року. Слухай, сьогодні 1 серпня. Серпня, так. Да. Сьогодні 1 серпня, а у нас в паспортах стоїть 32 липня. Коротше, на Балканах люди не паряться. А ми з Толіком їмо сніданок і добре утро. Так. They've put a lot. Коротше, Рода, Маркер, Рода — це птах, то що у нас бусол. І насправді на магазині величезне гніздо з бусолом, причому живим. Що для мене досить дивно, як вони туди його загнали, чи що вони там зробили, щоб той бусол поселився, але і не зашашличили. Не зашашличили. На котлети не забили, нічого такого, нормально. This is fire. Firemen. Firefighters. Yeah, the firefighters. I remember in one post office. Cool. Pekara Anya. Yes, Pekara. You know what Pekara? I don't know it in English. Bakery. I just forgot because it's so close to Ukrainian. Yes. The Ukrainian pekarnia. Yes, I know word English, but I know it's drugstore. Okay, so drugstore is a 24-hour shop. Yes. You can go and buy food. Yes. Uh-huh. Something like that. This is old city. This is synagogue. Mm-hmm. Old Jewish. Oh, really? Ballet school. Але говорити русски? Мало русский, розумим. Бугарський, сверху, тогда. Ага, ну. Словенські язики, може. Там є проблеми. Русский учим в школі. Да. Не проблема. Слушайте репортаж. Але не тренінг, не вам наш практика. Мову, по-русски мову, так, нам фільм, наприклад. Ага. Зараз я був в Болгарії 10 днів по роботу. І там сам, блин, баш има нека руска телевизија. Една емисија слична као у нас, има овде неки шоу програм. И вече са Иваном Ивановичем, знаеш. Има исто. Значи можеш овуда или идете са мном до Ужица. Обосно до Пожеге. То је. А колик сату идеме до Сабацу? До Шапца, сад времене. Но, час? Јан час, да. До Шапца. Но то думаем. Да. Znači imaš varijantu, ili ideš u Šabac, onda idete na Loznicu, idete na Loznicu, a tamo ovaj Zvornik i onda ovaj na Sarajevo. Ili da idete sa mnom do Požege I onda Požege od vpravo. Požege idete do, da, za Bajnu Baštu jeste, i opet za Sarajevo. A do Požege koliko vreme jedemo? Pa oko 2,5 sata. Aha, 2-3? 2,5, 2,5. Pa 2 sata, 2,5. Aha, 2,5. Недалеко. Ні, слухай, я думаю, дивись, якщо вже їдемо, то їдемо, забачимо собі більше Сербії по дорозі. Ну, а чим ми там десь вийдемо і будемо будем якийсь час на вулиці стояти. Ну, так. Да. Просто тут я ще дивлюсь, через гори іде все. Ага, то є гори? Ага. Ну, а там через шматок, через поле, шматок через гори. А до Пожеги. До Пожеги. Продаво
kao nastavnik fiziku i hemiju. Wow. Wow. Super. Da, a Škotski majem konferenciju. E? Po fizike. Ozbiljno? Da. Ja u Škotsku imam prijatelje, žive u Glasgowu. On je doktor ekonomije i prava. I Srb? Srbin je, da, ali je oženjen sa Mađaricom. Wow. To je I živim u Škotiji? I sad žive u Škotiji. Oni, da, da, da. Prvo su živjeli u London, pošto je on na Oxfordu bio redovan profesor tamo. Wow. Ima nagradu. Ne pitava li ti ovaj? Fajne. Skurka tosta? Troške. I kilo hoće? Jeden kilo, da. Nije tačno, jeden. Tako. Їдеш автостопом, що ти їсиш? Це гамбургери, каву, хлібчик з ковбасою. Я все, все. Это все. Ну, это за свого колик? 310. 410, да, я. Дякую. Мала. Хвала, хвала. Все. Можна прокинути. Ну, можна. Тепер ми на перевалі в Сербії по дорозі із Нові Сад через Руму на Пожегу. Так. І набираємо питну воду з дуже доброго джерела. Виногради в воді. Зараз понабираємо кілька пляшечок, поїдемо далі по горам. Так. В принципі, тут все дуже красиво. Ну, ми їхали вже останні пів години, а то й годину ось таким чином. Так. По серпантину і, власне, перевалили за перевал, будемо їхати вниз. Ось, як каже водій, тут дуже багато буків, вони ростуть довкола. Тут дуже багато каміноломів, ми бачили вже по дорозі. І насправді дуже прикольна територія. Ну, дуже файна, красива. Пийте свіжу, корисну, смачну воду і привіт із Сербії. Колись, коли я в Україні їхав місяць тому автостопом від Києва до Львова, мене підвозив сербський далекобійник. То був єдиний сербський водій, який мене підвозив до Сербії, ну де-небудь. І він був з міста Пожега. От. А тепер я сам в цьому місті Пожега. Отак от, таке життя. Так. І воно кльове. Щось в цьому є? Так. Все, Толік, сторінка відпала з Атлас. Так? Більш ми сюди нікуди не приїдемо. Не можемо. Вибач. Вона там. З такою вдачею, я думаю, що піти де-небудь в село. Просто так сісти і до тебе самі почнуть підходити і пропонувати, що ви, як ви. А може вам переночувати. Так що дійсно треба вписуватися. Тільки інтернет не йти зарядити. А, я там лишається той трубачний бенд, ми його навіть не сфоткали. Це таке. Машина спинилася за 3 хвилини. Як тебе там? Кепку забрати. Може... Замацав попереш. Так. То для мене Сербія реально запам'ятається цим містом, може, найбільше. Тому що тут так живо. І ми з Толіком нарешті злапали Wi-Fi, щоб навити ВКонтакті, щоб ви знали, де моє. З'їли по шаурмі з дуже такими
привітними продавщицями, ось, а тут взагалі скрізь гори. Так що, о, класно. І ще, оце таке невеличке місто, там стояли поліцейські своїми машинами і спиняли людей просто поговорити. І відпускали. Ось у нас ще пустий знак. Тут ще нічого не написано, але скоро тут буде написано напрямок Вишеграду, на Сараєво. А? Угу. Ну так. А, і, ну, Сербія дуже привітна країна і хочеться сюди приїхати ще раз. По-любому. Так. Ну, на жаль, не зараз ми можемо тут залишитися, але я б тут ще залишився на місяць, на два. Ну, місяць нам дозволено без візи. Ну, скільки дозволяє віза. Так, скільки дозволяє без візи, то я б тут залишився. Ну, а ото так. Це був епізод «Ukrainian на Балканах, частина перша». Мене звати Антон. А я Толік. І ми ukrainian.com. Нам насправді Сербія дуже запам'яталася, і наші рюкзачки нам дуже допомагали там. А спонсором нашого спорядження є магазин туристичного спорядження Gorgany.com. Також наш з Толіком проект і блог є благодійною акцією. Якщо ви хотіли би допомогти і зробити пожертвування для Мостищинської школи-інтернату на обладнання душових кабін, те, чого нам часом так гостро не вистачає, то ви можете зробити пожертвування на сторінці justgiving.com. Тож подорожуйте, шукайте нове. З вами були Толік і Антон. На все добре. Слухай, після Мадярії так приємно в Сербії подорожувати. Ти можеш говорити, що хочеш, всі тебе розуміють. Алі, говориш з будь-якою слов'янською мовою будь-що. Он каже, що... Давай, перекладай. Після того, як виїхали з Унгарії, тут ліпше подорожувати. Ага. Тому що...